Бурхливі емоції, напружена боротьба та шалена підтримка вболівальників. Так розпочався фінальний матч Кубка першої територіальної ліги Тернопільського району з футболу. Аби вибороти трофей на полі, зустрілось дві спортивні команди з Тернопільського району – ФК «Серед» та ФК «Біла». Для футбольного клубу «Серед» Петриків гра є визначною, оскільки раніше команда не доходила до таких високих етапів кубкового турніру, часто вибуваючи на початкових стадіях. Цей сезон став для них першим по-справжньому успішним. Я вважаю цей матч вже успіхом, бо скільки було людей, скільки було емоцій на цій грі. Загалом цього року команди зустрічались лише один раз у рамках 10-го туру чемпіонату Тернопільського району серед команд першої територіальної ліги. Ця гра дала їм можливість краще зрозуміти стиль гри супротивника та ретельніше підготуватись до майбутньої боротьби. Для цього, кажуть, навіть збільшили кількість і інтенсивність тренувань. Періодично тренуємося два рази в тиждень. Цього разу ми додали ще один тренувальний день, плюс теорію, та кожен ще тренувався індивідуально, щоб краще бути фізично, морально готовим до цього матчу. Добре знали, досконало цю команду, які в них сильні сторони, які слабкі. Ну, скажімо так, команда нав'язує силову боротьбу, а все-таки в нас трошки інший футбол, з ними важко грати. Через це, кажуть, футбольний матч видався нелегким. Гра була не дуже футбольна, багато боротьби, багато фолів, багато, скажімо так, закидань вперед, мало було красивого футболу. Ну, кожна команда намагалася досягти позитивного результату, тому саме така гра сьогодні склалася. А втім, гра склалась наступним чином. У першому таймі був забитий єдиний м'яч, який вирішив долю матчу. Забив його гравець під номером 33 – Олександр Волос, футбольного клубу «Біла». Гравці «Серед» з перших секунд другого тайму взяли м'яч під контроль і почали штурмувати ворота суперника. Так, на 88-й хвилині у команди був небезпечний момент. Проте реалізувати його не вдалося. У доволі конкурентній боротьбі перемогла білецька команда. Дві хороші команди «Серед» і «Біла» змагалися, щоб здобути кубок. Дві хороші команди, які зараз ведуть конкуренцію в чемпіонаті між собою. Фінальний матч з емоціями. 1-0 перемогла команда «Біла», з чим ми її вітаємо. Бажаємо команді «Серед» закінчити сезон своїми поставленими завданнями. Двом командам бажаємо закінчити без травм. Незважаючи на поразку, цей матч став важливим етапом на шляху розвитку команди. Кожен крок уперед – це результат великої праці, і цей досвід лише загартовує хлопців, ділиться керівник команди. Я можу сказати, що сьогодні завершився якийсь певний етап. Не те, що в клубі, я не можу сказати, що будуть якісь кардинальні зміни після цього, але після таких матчів, знаєте, завжди щось нове з'являється. Я думаю, що це нове буде кращим, буде перспективнішим. І все попереду у хлопців. Звісно, ми пишаємося тим, що ми мали змогу взагалі брати участь у фіналі. Те, що ми змогли пройти всі стадії турніру, адже наша команда стартувала ще з 1/8 і проходила абсолютно всі попередні стадії до того, щоб опинитися в цьому фіналі. І знаєте, навіть оця от така символічна статуетка означає, що як мінімум позаду нас в цьому кубку залишилося дуже і дуже багато команд. Тому ми, звісно, пишаємося тим, що ми були в фіналі. Ми ще раз вітаємо наших суперників. Аби підтримати гравців футбольного клубу «Серед», прийшло чимало людей. На трибунах не тільки дорослі вболівальники, але й ще й юні хлопці та дівчата, які діляться, у майбутньому теж мріють стати такими ж вправними футболістами. У їхніх руках хлопавки та власноруч намальовані плакати. Я своєю командою дуже сильно горжусь, і мені сподобався момент, ну, всі моменти, коли відбивав наш воротар. Тато трохи допоміг, як написати, а малював я все сам. Загалом у планах команди ФК «Серед» Петриків ще кілька важливих матчів, серед них і регулярний чемпіонат, на який уже поставлені певні цілі.